Наступним нашим сортом буде блю-шифон. Відрізняється розміром квітки. Цей кущик ще досить молодий, а коли він набере свою силу після висадки в ґрунт, його квітка досягне від 8 до 15 сантиметрів. Можете собі уявити цю величезну квітку з різними пелюсточками, з яскраво-червоною серединкою, яка закривається махровими дрібними пелюсточками. Дуже декоративний. Як і інші гібіскуси, він любить посадку в світлих місцях, не переносить перезаволоження. Він буде квітувати з кінця літа до середини осені. Безперервно буде радувати вас протягом декількох місяців великою кількістю квітів. Висаджується він біля альтанок, на терасах. Ви можете формувати з нього також невеличкі кущики, висаджувати їх у горщики. Він досягає 2 метрів висоту і 1,5 в ширину. І також, як і інші гібіскуси, він дуже добре переносить міське забруднення. Це дуже важливо – мати квіти, які можуть рости в місті. І слід відзначити, що в Києві не дуже поширена висадка гібіскуса. Але ми можемо бачити одиночні посадки гібіскуса, тобто ми дійсно можемо бачити, що він переносить наші зими і дуже декоративний, нагадує нам південь.